Давай не підемо нікуди, просто зачинимо двері. Нехай нас чекають люди, поки готуємо вечерю. Я в білій твоїй сорочці, з гумкою на зап'ясті. В цей час у цій самій точці ставлю варити щастя. Збірка «Територія жінки» не тільки для жінок, але й для чоловіків про жінок. Відвідувач заходу Дмитро Переслідський каже, давно знайомий з творчістю поетеси і навіть має улюблений її вірш. Вони написані дуже легко, вони короткі, дуже хорошо лягають в мозок і залишаються там. Вона його сьогодні не читала, а в неї є такий хороший, такий сильніший вірш. Її судили три судді. Якщо ви відкриєте збірку, то почитаєте її, зрозумієте там про жіночу долю, про осуд людей. Перший свій вірш Оля Заліпа написала у 4 класі. Пізніше просто публікувала вірші у соціальних мережах. Коли я писала ці вірші, я не думала про те, що вони вийдуть книгою, тому що я писала їх для Фейсбуку і думала, що от моя аудиторія там. Дехто з моїх друзів у Фейсбуці мене просили, щоб я зібрала свої всі вірші книгою, щоб я їх видала. Вони говорили про те, що вони б з задоволенням почитали, комусь десь подарували цю книгу. По роботі над видавництвом книги Оля завдячить своєму дизайнеру. Ілюструвала обкладинку і малюнки до розділів наша хмельницька художниця Тетяна Боднар. І я завжди всім кажу, що це наша з нею спільна книжка, тому що вона не була б такою і не мала б такого характеру ця книга, якби не ця обкладинка і якби не ці малюнки. Перший тираж вийшов накладом 500 примірників, пізніше ще 300. І це був останній тираж збірки «Територія жінки», розповідає поетеса. Більше додаткового тиражу не буде, тому що якщо все складеться добре, то на весну або на літо буде вже нова книжка. Відвідувачка заходу Яна Гоменюк також пише вірші. Дівчина каже, від зустрічі з Ольгою Саліпою отримала позитивні емоції. Найбільше мене вразив вірш Ольги Саліпи, той самий про війну. Дуже сподобалась зустріч з поетесою Ольгою Саліпою. Все було дуже круто. Андрій Гімений, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.